правоохоронців є версія щодо причини смерті водіїв-далекобійників. У Миколаєві облаштували місця продажу новорічних дерев. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Одна з версій правоохоронців щодо смерті водіїв-далекобійників – отруєння алкоголем. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. Наразі вже зранку ми маємо результати судово-медичної експертизи тіл загиблих. Встановлено, що у їхній крові у кожного було близько 3,5 промілі алкоголю. Це дуже велика норма. Наразі також їхні біоматеріали направлені на проведення експертизи, на встановлення інших отруйних речовин, які можуть знаходитись у крові. Результати цієї експертизи мають бути 17 грудня. Правоохоронці встановили, водії їли та пили у кількох придорожніх кафе. За результатами свідків, за їх показами встановлені всі об'єкти, де вони купували їжу та алкоголь. І наразі проводиться перевірка зразків алкоголю, їжі з усіх цих закладів. Порушено кримінальне провадження за частиною, за 115 Кримінального кодексу України, як то вимагає процедура в подібних випадках. За результатами експертизи в ході слідчих дій можлива додаткова або перекваліфікація злочину. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Факт отруєння водіїв визнали надзвичайною ситуацією. Про це стало відомо під час засідання апаратної наради в міськвиконкомі. Я прошу ваше доручення, щоб створити комісію з Держпродслужби, Департаменту економічного розвитку, Управління надзвичайних ситуацій, адміністрацією району, МВС, для того, щоб перевірити ті кіоски, які знаходяться на виїзді, на предмет відповідності продуктів, дозволів тощо. Олександр Сінкевич сказав, що необхідне розпорядження підготують одразу після отримання ним довідки про кількість членів цієї робочої групи. Нагадаємо, 14 грудня в мікрорайоні Варварівка знайшли мертвими двох водіїв-далекобійників. Один помер у машині, другий – в кафе. Ще трьом водіям знадобилась медична допомога. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві продавці вже облаштували місця продажу новорічних дерев. За інформацією Департаменту економічного розвитку, їх у місті 123. Офіційно продаж мав би розпочатися 17 грудня. Проте міськвиконком 13 грудня не затвердив перелік адрес для продажу. Поки що він заборонений. Вулиця Озерна, 13. Тут розмістили явинки з Чернівецької та Хмельницької областей. Запитуємо продавця про вартість. Чоловік називає, проте говорить, поки що явинки не продаються. Побачивши журналістів, продавець зателефонував власнику явинок. Приїхавши, чоловік представляється Павлом, прізвище не називає. Від питань про дозвільні документи ухиляється. Документи є у вас дозвільні? Будуть. Тобто немає? Все, ёлочки стоять, вони вам мішають? Ні, так що, ну, це не мішає, то підійдіть от далі, то підійдіть мандарину купіть і все, йдіть далі. На кожній явинці – чіп. Декілька точок розмістив на вулиці 8 березня. Бачимо, як на одній з них продають сосну. Уже в четвер дітям Ніколай. Коли ж її покупати? Завтра має розпочатися. Завтра? І після 12 дня вже все можна. А ми їм подарили. Да. Це знайомі, ми їм да. Подарили. Віра Лоцюк з Житомира. 20 років привозить сосни до Миколаєва з Білокоровицького лісгоспу. Вартість святкових дерев від 150 до 800 гривень. Люди ходять, просять, а ми продати не можемо, торгувати не можемо, бо немає дозволу на продаж ялинок. Ну, ми говоримо, що немає в нас дозволу на продаж ялинок. Вони в цьому і не вірять. Є такі, що старші навіть не вірять цьому, а молодь як молодь. Це договір з лісгоспом на виробку. Це товаротранспортна накладна. Це чек, зараз не оплачується налічними в лісгоспі через Ощадкасу. І тут охорони здоров'я України.
виробничий сертифікат радіаційний. Придбав явинку Юля та Андрій. Говоримо подружжю, що сьогодні продаж явинок заборонений. Ну, Аніта продає, правильно? У неї приклеєна бірочка є? Є. Ребят не вигнала поліція? Не вигнала. Поліція должна була вигнати, якщо це неофіціально? То есть, либо вони заодно, либо я щось не знаю. А за скільки придбав цю явинку? 400. За 400 гривень. Привіз з Івано-Франківської області явинки Андрій Фірчук. Каже, подолав 800 кілометрів, але досі не розвантажив машину з деревами. Без рішення виконкому розпочати продаж не може. Ну, де я стану торгувати? Ну, де я стану торгувати? Ну, я приїхав сюди, ну, знайомий попросив. Що кажеш? А, то ключ у мене. Знайомий попросив, знайомий каже, Андрюха, треба подождати. Ну, все. Він каже, дали нам просто дозвіл торгувати. Прошу, машина запакована повністю. Другий день стоїмо. Заступник директора департаменту економічного розвитку Миколаївської міськради Олександр Курляк повідомив, що питання щодо місць продажу явинок вирішуватиметься членами виконкому до кінця робочого дня. Коментар щодо рішення обіцяв надати 17 грудня. Надаємо, 13 грудня виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічними явинками та святковою атрибуткою. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вмикайте вже о 8:00, а я передаю слово колегі з нового дня. Не перемикайтесь.